В Україні поступово тепліше, а це означає, час готувати гардероб до весни? Купляти безліч речей не хочеться, а ось знайти базові, які можна між собою комбінувати, навпаки, із задоволенням. З цим питанням я звернулася до стилістки Ольги Скирти. Перш ніж підібрати мені гардероб, пані Ольга проводить консультацію та задає ключові питання. Щоб зрозуміти вас, щоб зрозуміти ваш характер, ваш стиль життя, ваш темперамент і зрозуміти, що саме ви хочете від спільної нашої роботи. На черзі питання – вік, який стиль життя? Куди я ходжу, крім улюбленої роботи? Чи легко розстаюсь зі старими речами? Чи полюбляю я шопінг? А тепер скажіть мені, будь ласка, ви до мене прийшли на консультацію, в чому проблема? Забагато речей, і вони не клеяться друг з другом. Ви не можете підібрати дуже легко комплект вранці. Або ви задаєте собі дуже часто питання, що ж вдягнути сьогодні. В чому полягає проблема з гардеробом? В мене проблема проста. Велика кількість одягу оверсайз та замало жіночності. На черзі питання, що подобається та не подобається мені в моїй фігурі та зовнішності загалом? Та яке перше враження хочеться справляти на людей? Усе стилістка нотує у свій блокнот. А тепер мені потрібна така ще річ. Я даю вам зараз набір карточок, і ви їх розкладаєте за першим враженням. Тобто ви дивитеся, ви не дивитеся на саму дівчину, ви дивитесь на комплект її одягу і розкладаєте на кучки «подобається», «не подобається» або «ніяких вражень». Після того, як я розклала усе по кубкам, ми пропрацювали ті, в яких мені все сподобалось, та ті, в яких не сподобалось. Ретельно акцентуючи увагу на тому, що саме відгукується, а що ні. Після того, що я почула, після стильового тесту, я впевнена, що Карінці потрібно зробити такий гардероб, який буде включати в собі і класичні, і зручні спортивні комплекти. І аксесуарами або деталями ми можемо додати жіночності. За основу пані Ольга взяла для мене класичний брючний костюм, який трохи оверсайз. Ну а далі починаємо приміряти образ перший для роботи. За базу ми взяли наш брючний костюм, вдягли базову білу сорочку, чим зробили дуже високу контрастність, зовнішність дозволяє. У такому образі зручне взуття, тому цілий день ми можемо провести на роботі. А яскравий акцент, принт на сумці. Образ другий – побачення або з подругами до театру. Той самий образ з тим самим костюмом ми адаптували під, наприклад, похід з дівчатами до театру. Ми додаємо маленьку сумочку, акцентний аксесуар на шиї, дуже акцентне кільце. Ми вдягаємо підбори з яскравими носочками і міняємо базову білу рубашку на більш жіночний топ. Останній образ – на похід до магазину або прогулянку із собакою. Знімаємо жакет та топ, замінюючи їх на худі, а підбори – на кросівки. Та додаємо сумочку через плече. Ось так просто, з невеликою кількістю речей, можна створити безліч різноманітних образів.